кінці минулого тижня ми отримали наказ міністерства. Ось це додаток до наказу. Тут є різні всі області України, в тому числі Чернівецька. Згідно цього додатку, ми в перспективі отримаємо 59,580. Відповідно, 1000 доз, 59 тисяч доз, 580 вакцини БЦЖ. Питання в тому, що ми зв'язувалися з поставником. Поставник є «Укрвакцина», таке державне підприємство, і орієнтовно в середу ми плануємо отримати вакцину. Якщо таки в середу, 7 вересня, вакцину буде доставлено, вже в понеділок розпочнуть вакцинацію немовлят, каже Марія Поліщук. Щоправда, доведеться зробити ін'єкції тим дітям, яким не вистачало вакцини впродовж півріччя. Якщо це, наприклад, центральна районна лікарня, то виглядає це наступним чином. Якщо сьогодні відкривають флакон з вакциною, а флакон 20-дозний, з 20-дозного флакона можна зробити щеплення 10 дітям. Такий принцип. І от якщо, наприклад, сьогодні відкривають флакон, народилося 4-5 дітей, яким треба робити вакцинацію, відповідно, дозапрошуватися, ще буде 4-5 тих, які народилися за ці попередніх півроку і не були щепленими. Така невеличка проблема могла би бути для дітей, які народилися дуже, які старше 2 місяців, тому що за старими наказами їх щеплять після реакції МАНТУ. Однак, ми маємо лист роз'яснення з Міністерства охорони здоров'я, який дозволяє всім дітям до 6 місяців включно, якщо вони живуть в сім'ї, яка не має туберкульозу, робити щеплення без реакції МАНТУ. Тому наступний місяць буде досить напружений, зазначає Марія Поліщук. Такий напружений буде, звичайно, перший місяць, коли нам треба буде щепити тих, що народилися, тих, що не щеплені. Але я так думаю, що після першого місяця така напруга спаде. Ольга Бочулинська, Анатолій Яроцький, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».